В Ужгородському прес-клубі відбулося засідання, головною темою якого є рівень захворюваності на COVID-19 та незахищеність медиків у час пандемії. В зоні найвищого ризику медичні працівники. За європейською статистикою, кількість медичних працівників, які хворіють на COVID-19, від 10 до 12%. В Закарпатській області є понад 33 тисяч медичних працівників. Ми щодня чуємо від своїх колег, від своїх знайомих, від своїх друзів про те, що є нові випадки підтвердження ковіду серед медичних працівників. Ірина Котлярова наголошує, що у опорних лікарнях медики у час пандемії більш-менш захищені, у той час як на первинній ланці сімейні лікарі обозброєні перед коронавірусом. Їх ніхто не тестує, вони недостатньо захищені індивідуальними засобами захисту, і в них взагалі немає ніяких виплат. Лікарі зараз на передовій у боротьбі з коронавірусом. З усіх областей найбільше хворих медиків на Закарпатті. Медикам треба забезпечити як і захист, так і тестування, оскільки медики є саме така категорія населення, яка може наражатися на інфікування коронавірусною інфекцією, тому їх треба регулярно тестувати на робочих місцях. І це відноситься не тільки до лікарів або медичних працівників, які працюють у ковідних лікарнях, тобто лікарнях, які надають допомогу коронавірусним хворим, але й тим, які працюють в інших медичних закладах. На сьогодні в Україні існує ситуація, коли майже 80% вартості лікування коронавірусу українці сплачують самотужки. Лікарі нагадали, що через COVID-19 пацієнти з різного роду патологіями не можуть отримати належного лікування та допомоги. Вже більше як 6 місяців такі пацієнти знаходяться без доступу до отримання належної медичної допомоги. Це дуже велика частина з них – пацієнти з цукровим діабетом, з ожирінням, з нирковою недостатністю, з хворобами легень. І всі ці пацієнти знаходяться у зоні найвищого ризику. Разом з тим, у зв'язку з карантинними міроприємствами, обмежена планова госпіталізація у заклади, спеціалізовані медичні заклади третього рівня, які надають спеціалізовану медичну допомогу і в яких зазвичай ці пацієнти цю допомогу отримували. Збільшення кількості хворих недостатнє та довготривале тестування додає ще більше роботи медикам та спричинює незручності і затримки у лікуванні пацієнтів. ПЛР-тестування, воно робиться, якщо безкоштовно, воно робиться дуже довго. І ми знаємо, що якщо в Рахові чи в Тячеві здати ПЛР-аналізи, він може виконуватися 3-4 дні. Коли хворі дуже часто до нас вже звертаються, ці аналізи вже застарілі для того, щоб виконати планову госпіталізацію. Вони приходять і просто їм відмовляють, тому що аналіз відповідно до наказу вже застарілий. Фахівці зазначають, що наразі люди зовсім не дотримуються карантинних обмежень. За словами лікарів, необхідне масове тестування та правильні управлінські рішення, а також прийняття стратегії на 2021 рік, щоб попередити проблеми, спричинені пандемією.